13 тисяч тюльпанів восени минулого року небайдужі мукачівці разом з дружиною Оленою висадили в честь захисника України, волонтера і фотографа із Закарпаття, 34-річного Романа Жука, який героїчно загинув у боротьбі за незалежність України. Я знала цю пару через Фейсбук. Досить недавно перед тими подіями, так, які сталися, і було приємно усвідомлювати, що ця пара так багато робить для нашого Мукачева, і розумієш, що після смерті таких хороших людей, після них залишається ще й такий слід. Тому, коли проходиш мимо цієї алеї, вона дає якесь таке натхнення, що життя – це краса, і люди можуть залишити красивий слід після себе. Сьогодні на площі квіти вже розквітли та радують око мукачівців. Та щодня нагадують про Романа, який віддав найдорожче у боротьбі за батьківщину – власне життя. Насправді це дуже зворушливо, що дружина вирішила зробити такий подарунок про свого чоловіка. Точніше, таку згадку про свого чоловіка, за якою можуть спостерігати всі в нашому місті. Як на мене, це потребує уваги. Містяни приходять на площу та милуються червоним цвітом, що рясно вкрив площу. Та щодня дякують Роману за його подвиг. Роман Жук був визнаним героєм України. На мою думку, він є символом мужності для і патріотизму, а також є прикладом для наслідування для нашого молодого покоління. Біля нашого університету знаходиться ця алея, яка кожного ранку нам нагадує про те, що наші мужні чоловіки боронять нас та нашу державу. Такої красоти, як тут, я нігде не бачила. Ось це місце моє тут любиме, я тут відпочиваю. Смотрю, восхищаюся цією красотою. І ви молодці, що ви так зробили. І цьому захиснику треба поставити пам'ятник. Це герой України. Це моє мнення. За життя Роман з дружиною були активними громадянами, реалізовували багато проєктів задля збереження довкілля. Тому символічно алея імені Романа Жука прикрашає рідне місто, як і колись, добрі справи героя.